Привіт! Ранньостиглі сорти томатів, які першими дають свій урожай. Цікаво? Тоді приєднуйтесь до нас. Мене звати Віталіна і це відео на каналі Сімейний сад. Сьогодні поговоримо про ранньостиглі сорти томатів. Товстий Джек, Північна Королева, Златовласка, Трюфель Чорний від торгівельної марки Сідера. А також поговоримо про власні секрети вирощування міцної розсади томатів. І розпочнемо своє знайомство із томатом дуже смачним. Ідеальним для приготування салатів, паст та соків. Це товстий Джек. Це детермінантний сорт, кущ невисокий, достатньо розлогий, листя середнього розміру. На одній кисті зав'язується по 6-8 плодів. Плоди мають округлу, плесковату форму з невеликою ребристістю біля плодоніжки. Середня вага плоду становить близько 170 грам, а найкрупніші плоди виростають до 300 грам. Середня врожайність із одного куща становить 5-6 кілограм. А тепер давайте познайомимось із ультраранім сортом – це Північна Королева. Він призначений для вирощування у відкритому ґрунті і плівкових теплицях. Вегетаційний період від сходів до початку плодоношення 85-95 днів. Рослина слабо облистлена, висотою 45-55 см. Не треба пасинкувати. Плоди плоскоокруглі, гладенькі, соковиті, масою до 150 грам. При дотриманні агротехніки урожайність із куща буде становити близько 2,5 кг. Ну і звичайно, ми не можемо не познайомити вас із чудовим сортом томатів. Чері. Це томат Златовласка. Сорт для вирощування у відкритому та закритому ґрунті. Рослина індетермінантна, типу чері, потребує опори та формування. Плоди округлі, гладкі, помаранчево-жовті, невеликі масою 15-20 грам. А ось для любителів екзотики сідера також має дещо особливе. Рідкісний сорт томатів трюфель чорний. Екзотичний сорт, вегетаційний період 85-90 днів. Кущ добре облистлений висотою до 1,5 метра. Плоди грушоподібної форми з повздовжніми реберцями, червоно-коричневого кольору, щільні та лежкі, з м'ясистою м'якотю до 200 грам. З відмінними сортами ранніх томатів уже познайомились, а тепер поговоримо про деякі секрети вирощування міцної розсади. Не варто поспішати із посівом томатів на розсаду, адже може трапитись і так, що до моменту висадки їх у відкритий ґрунт земля ще недостатньо прогріється. Крім того, тримати розсаду на підвіконні довше 60-80 днів не рекомендується, тому що розсада, яка переросла, значно гірше приживається. Насіння висівайте у вологий ґрунт на глибину від 1 до 2 см. У розсадні ящики висівайте насіння по схемі 2 на 4 см. Відразу після посіву ємність накрийте пластиковою кришкою або плівкою та поставте у темне тепле місце за температури 22-25 градусів. Перші дні стабільно оприскуйте посіви. Після появи перших сходів перенесіть розсаду у більш прохолодне місце при температурі 15-17 градусів. Це попередить витягування розсади в подальшому. Далі поливи здійснюйте невеликими порціями. Через 4-7 днів перенесіть розсаду назад у тепло. Поливайте її рясно раз на тиждень зранку, виключно теплою водою. Якщо ґрунт швидко сохне, поливайте через 3-5 днів. У спекотні дні полив збільшуйте і навпаки. Через 15-20 днів, це приблизно фаза двох справжніх листочків у ваших томатах, їх варто пікерувати у окремі ємності, занурюючи розсаду майже до 2 сімідольних листочків. За 1-2 дні до пікерування припиніть полив, це збереже коріння неушкодженим. У лютому-березні світловий день ще досить короткий, тому для того, аби розсада росла міцнішою та здоровішою, варто створити для неї 12-годинний світловий день за допомогою штучного досвітлення. І не забувайте про підживлення. Це дає для рослини додаткові речовини, потрібні для розвитку і росту розсади. Сподіваюся, наші поради були для вас корисними, а сорти, з якими ви познайомилися, цікавими. Спробуйте насіння торгівельної марки Сідера та довіряйте високій якості. А у нас ще багато цікавої та корисної інформації для вас, тому залишайтеся із нами. Підписуйтесь на наш канал та обов'язково натисніть дзвіночок, аби дізнаватися про всі новини першими. Неодмінно зустрінемося на території Сімейного саду. Па-па!